Понад 10 питань чергодинної розглянув черговий плановий і водночас завершальний у поточному році виконком громадської спілки Асоціації футболу Дніпропетровської області. На початку засідання її голова Віктор Андрухів стисло поінформував зібрання про стан розвитку гри мільйонів в регіоні в умовах пандемії COVID-19, після чого виконавчий директор організації Ярослав Дерев'янко коротко підвів підсумки першого кола чемпіонату та турніру Кубка Дніпропетровської області і далі розповів про те, як розгортаються події в традиційних зимових змаганнях пам'яті Миколи Кудрицького, на старт яких цьогоріч вийшли 10 команд. Загальною кількістю 28 колективів у трьох групах ведуть боротьбу в іншому турнірі пам'яті Максима Білого. Асоціація футболу Дніпропетровської області доволі проділеної роботи в 2021 році, несмотря на пандемію коронавірусу, великий футбол процвітає, і ще більше команд з різних регіонів підключаються в наші соревновання. Буквально 3 тижні назад стартували наші традиційні зимні турніри пам'яті Кудрицького і Білого, і ми вийшли на новий уровень, підключив ще більше команд. Робота всього колективу, в принципі, удовлетворена, і движемося далі вже в новий 2022 рік з новими задачами, з новими планами, з новими цілями. Не менш напруженим обіцяє бути і наступний 2022 рік, на перший квартал якого заплановані відразу дві знакові події для вітчизняного футболу. 7 березня у Дніпрі відбудеться звітно-виборчий конгрес Української асоціації футболу, у ході якого на новий термін оберуть вищі керівні органи установи. А трохи менш ніж за тиждень за власну виконану роботу на засіданні свого вищого органу звітно-виборчої конференції прозвітує громадська спілка Асоціації футболу Дніпропетровської області, де також матимуть місце перевибори. Потім виконком затвердив Олексія Гордієнка на посаді голови комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області Андрій Калько детально розповів про реалізацію програми навчання «Диплом С» Української асоціації футболу. Наприкінці учасники розглянули тему розподілу фінансової допомоги у грудні 2021 року та вирішили низку питань у розділі «Різне», після чого задоволенням подякували усіх і один одного за плідну спільну працю у році, що минає, та привітали з новим 2022-м. Хочу поблагодарить всех участников нашего футбольного движения, нашей футбольной семьи, всех тренеров, всех родителей, которые не перестают, несмотря ни на что, водить своих деток на футбольные секции, всех игроков, которые вкладывают свою душу и любовь к этому виду спорта, всех меценатов, которые продолжают и находят возможности финансировать и развивать свои клубы, свои проекты, всех участников футбольной нашей жизни. Действительно, благодаря общим усилиям мы можем уверенно сказать, что футбол в нашем регионе есть и он развивается. Пусть наступающий Новый год станет благоприятным для больших свершений. Всем желаю здоровья, отсутствия травм и такого спортивного хорошего азарта и задора. Пусть все мечты сбываются, пусть все будет хорошо.